Опалення у Івано-Франківську поки не увімкнуть. Про це стало відомо на щотижневій оперативній нараді міського голови. Чиновники кажуть, що наразі в цьому немає потреби, адже середньодобова температура не знижується позначки у 8 градусів тепла. Тим не менш, на холод у дитсадках міста вже не перший день нарікають франківські батьки. Відповідні коментарі вони публікують в інтернеті. Плюс 15 уже третій тиждень. Це в дитячому садочку. В школах ще холодніше. Звідси питання, а така опція, як тепло, для наших дітей передбачена? Дехто каже, що ще буде бабине літо, але ж в приміщеннях холодно і сиро. Як вони мають прогрітись? Та в мерії пояснюють, у більшості дитсадках увімкнути тепло поки неможливо, адже опалення до них подається одночасно з житловим фондом. Втім, запевняють, що у закладах з індивідуальними котельнями опалювальний сезон таки розпочнеться раніше. Ми знаємо, що у нас в місті є 30 котелень теплокомунергою і одна котельня з теку. Там, де є котельні, які можуть автономно подавати теплоносії, тобто такі як угорники, ряд інших котелень, то звичайно, що вони можуть бути раніше запущені і будуть раніше запущені. А там, де дошкільні навчальні заклади під'єднані до централізованого житлових будинків, то зрозуміло, що ми так, тобто воно технологічно неможливо. До речі, щодо теплопостачальних підприємств, то Франківське теплокомуненерго готове розпочати опалювальний сезон в будь-який день. Тепловики запевняють, що вже завершили всі процедури з підготовки. Щоправда, зізнаються, що є проблеми з внутрішньобудинковими мережами, які нині у вкрай зношеному стані. Появилося багато питань, багато пошкоджень внутрішньобудинкової системи доволі давно введені в експлуатацію, будемо говорити відверто, вони старі. І тому є зараз більше 100 заявок на ремонт внутрішньобудинкових систем опалення. Щодо лімітів на газ, то теплокомуненерго вже їх отримало, на відміну від Станіславської теплоенергетичної компанії, яка забезпечує теплом близько 20% будинків міста. Втім, чиновники запевняють, що до кінця тижня ця ситуація вирішиться. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.